Так ви кажете, вони всі були призвані, так? Так, мобілізовані. Мобілізовані, вони до кого служили, якісь наступали, чи це взагалі хлопці? Як? Ну служили в армії, служили. От мого чоловіка визвали взагалі по телефонному дзвінку. Йому подзвонили зранку, і я кажу, може не йде, може що. Каже, всі йдуть, медогляд там прийду. Як його забрали, його більше не пустили додому, ні за речами, ні за чим. Він як пішов, то в чому був, так і лишився. І його зразу забрали от Володимир Волинський, там на полігон в Рівному. І так почалося. Волновага розбили їх там, Миколаїв, і потім по кусках. Я аж на границі з Росії. Будь ласка, представтеся. Сьогодні вчора я поставив